з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Нікопольщина щоночі під ворожим вогнем. Цієї ночі ворог 5 разів обстріляв мирні території. Бив по житлових кварталах та інфраструктурі з градів та важкої артилерії. Найбільше дісталося Нікополю, розповів на брифінгу речник ДСНС Сергій Ковтонюк. Наслідок ворожої атаки був поранений 59-річний чоловік. Він у лікарні у тяжкому стані. У місті понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків. Російські снаряди також поцілили в лікарню, дитсадок, краєзнавчий музей, собор, магазини, потрощили місцевий ринок, будівлі, фабрики та пошти. Постраждали також газогін та лінія електропередач. Понад 2000 родин залишаються зараз без світла. Наразі вже аварійні бригади на місці та відновлюють комунікації. Також ворожі снаряди били у нас і по Маганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз встановлюється. Лунають подекуди від 2 до 5 годин. Повітряні тривоги в Україні тепер можуть тривати довше. Основна причина – частіші випадки застосування Росією іранських дронів «Камікадзе». Про це повідомив спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Швидкість цих безпілотників невисока – 120-150 км на годину. Вони довго летять і здатні коригувати маршрут. Саме через це сирени триваліші, зазначив речник повітряних сил. На 10% за кілька днів зменшили електроспоживання у Дніпропетровській області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Бізнес та мешканці відгукнулися на заклик менше користуватися енергозатратними приладами і обладнанням, аби допомогти відновити нормальну роботу енергосистеми України після ворожих атак. АКП «Дніпра Міськсвітло» за 2 дні зекономило для держави 140 тисяч кіловат-годин. Нагадаємо, після запровадження в області режиму тотальної економії у місті не вмикали у темні години вуличне освітлення. Енергетики вдячні всім за підтримку і прохають продовжувати заощаджувати та свідомо споживати електрику. Запаси вологих серветок, їжа на балконі, а замість світла – ліхтарики. Останніми днями в деяких регіонах України – енергетичний колапс. Російські окупанти нещадно б'ють по критичній інфраструктурі, аби залишити нас без світла, води та тепла. Журналісти відкритого зібрали поради, як підготуватись до життя без електрики. Такого не було ніколи, щоб центр Львова і навколо темно, а так і в інших регіонах. Хоч комунальники і ліквідовують наслідки прильотів швидко та обізнаний, озброєний. На всяк випадок трохи технічної води. За армійськими нормами на одну добу запас на людину десь 50 літрів. Але вистачить і 2-3 6-літрових пляшок. Також краще вивчити, де поблизу є джерела або криниці, ну і вологі серветки або ж антисептики, як альтернатива до миття рук. Перші години без світла рятують свічки. Якщо ж темно довше, на допомогу приходять ліхтарики. Ліхтарик беру акумуляторний, він буде тримати заряд довше за інших. Однак, якщо ліхтарик на батарейках – не біда. Проте треба запастись елементами живлення. Телефоном стараюсь користуватися лише за необхідності. Також я видалила всі додатки, якими не користуюсь, щоб економити зарядку. І встановила мапу, яка може працювати без мережі. Ще одна задача – зберегти продукти в холодильнику. Без електрики провізія зберігатиметься до 8 годин. Але українці не бояться навіть перебоїв зі світлом. Лайфхак. Ось такі контейнери із замороженою водою можуть довше зберегти холод. Якщо ж електрики немає дуже довго, харчі можна зберігати на балконі чи підвіконні. Температура якраз дозволяє. Коли немає світла, чимало магазинів не працюють або продають лише за готівку. Тому варто мати паперові гроші і зробити мінімальний запас продуктів. Щоб виробляти тепло, організм потребує калорійної їжі. Завбачливо купуємо ту, яка не псується. Це можуть бути консерви, паштети, хлібці, печиво, шоколад. Поки комунальники відновлюють пошкоджену рашистами енергосистему, українців просять економити ресурси. Як мінімум, вимкнути всі прилади з розеток, навіть якщо вони не працюють, щоб не втрапити ось в таку халепу. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо... FBI, open up! Лада Донець, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». До
Двері зачиняються. Уряд Чехії ухвалив рішення про посилення візових обмежень для російських громадян. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ Чехії. Відтепер росіянам, які в'їжджають на чеську територію через зовнішній шенгенський кордон задля туризму, у в'їзді відмовлять. Голова чеського МЗС Ян Липавський уточнив, рішення запрацює 25 жовтня і стосуватиметься російських подорожувальників із чинним шенгеном, виданим будь-якою країною-членом ЄС. Таким чином Чехія приєдналася до країн Балтії, Польщі та Фінляндії, які вже закрили свої кордони для громадян країни-агресорки. Водночас українські студенти в Чехії отримали право вступати до чеських університетів, навіть якщо вони отримали тимчасовий захист в іншій країні Єврозони. Лагідна українізація. Сергій Притула відправив Ілону Маску книжку з історії України авторства Романа Піняшка. У соцмережі волонтер написав: «Сподіваюся, це допоможе вам зрозуміти, чому капітуляція перед Російською імперією зла не є варіантом для українців». Нагадаємо, після постів американського мільярдера про мирний план для України Притула оголосив збір грошей на підручник з історії України. За добу українці задонатили 2 300 000 гривень. Книжку для Маска придбали. Решту коштів, понад 63 тисячі доларів, витратять на радіостанції для Збройних сил України. Історія мого життя або бабусині мемуари. У Дніпрі презентували книгу автобіографію корінної дніпрянки Галини Кармелюк, яка пережила Другу світову та перебудову. У роботі відображена доля України та, зокрема, Дніпра. Книга написана у співавторстві з місцевим журналістом Ігорем Родіоновим. Це вже 8-ма його робота. У творі спогади пані Галини про воєнне дитинство, Дніпро в окупації, перше кохання та життя звичайних українців з радянських часів. Родина Кармелюків пережила як трагічні, так і щасливі моменти. А в 90-ті велику сім'ю доля розкидала світом. Онуки та правнуки мешкають в Україні, Америці, Англії, Німеччині. Знаючи про непросту, але цікаву долю своєї бабусі, рідні давно агітували Галину Анатоліївну. Бабусю, сідай за мемуари. Автобіографія у мене починалася з війни. З воєнних, коли фашисти напали на Україну. І так постепенно воєнні роки я описала, потім післявоєнні, побіду, потім життя, коли учоба. От це найщасливіші роки мої в Дніпрі були. Появилась нова тенденція. Тенденція та заключається в тому, щоб преподавати історію не взагалі, а в частності. Тобто, извините меня за уже такое выражение довольно, в каждой капле отражается океан, это уже довольно выражение уже такое изношенное, вот. Так и в каждой судьбе отражается судьба Украины. Книга налічує 280 сторінок переживань, радощів, кумедних моментів та фотографій родини Кармелюків. Зміст твору анонсують заголовки розділів. Коли танки були великими, юні невільники зі станції Вузлової, сімейний скарб і машина «Зінгер» у спадок, як я красеню моряку відмовила, моє перше кохання та кумедні історії. Книга видана невеликим тиражем, всього 50 примірників. Один передали до бібліотеки Музею історії Дніпра. У нас немає жодного експонату, який був придбаний. Це всі ці предмети, які приносять нам мешканці нашого міста. І ми завжди говоримо про те, що історія кожної родини нашого міста є частиною історії, взагалом історії нашого міста і країни, звичайно. Зараз ситуація, що відбувається, так, повномасштабна агресія Російської Федерації, вона стимулювала багато в чому наших містян зберігати свою історію, турбуватися. Сучасний робочий простір для переселенців. У Дніпрі розпочав роботу мультимедійний коворкінг-центр. Його розмістили в одному з відділів міського центру соціальних служб. Умови дозволяють проводити різноманітні навчальні, інформаційні, соціальні заходи, консультації. Для вимушених гостей центр безкоштовно надає для роботи комп'ютери, принтер, сканер, доступний інтернет. Одночасно хаб можуть відвідувати до 10 людей. У приміщенні також є Wi-Fi, дитячий куточок та зона з проєктором для презентації і перегляду фільмів. Робота в центрі за попередньою реєстрацією. Я відвідувала онлайн-тренінги, які проводять цей центр. Вони запропоновують 6 модулів
по два раза в неделю разные тематики. Очень много полезного, хочу сказать. Потому что спикеры, которых они привлекают, это не просто какие-то там самоучки в интернете и так далее, а именно специалисты, у которых большие аудитории, хорошее образование. Ну і совети дають дуже такі дільні. У нашому місті понад 175 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тому багато з них – це люди, які вже вирішили залишитись у нашому місті. Це не вимушені гості, це люди, яким необхідно розпочинати роботу. Роботу і життя все з нуля. На цьому в мене все. Після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Крокуємо до перемоги разом.